Зиновій Фольтович 2020-го вперше став головою Судово-Вишнянської територіальної громади. Плани в молодого лідера амбітні. В майбутньому плануємо провести капітальний ремонт Народного дому, але думаю, що цей проект буде дуже дороговартісний. А ще складним за процедурою подання документів та і за фінансування доведеться поборотися з представниками інших громад. Наша громада планує подаватися на Державний фонд реконструкції і розвитку в плані реалізації каналізування центральної частини, а це великозатратний проект. Не тільки такі дрібні проекти, як Львівська обласна рада пропонує там до 500 тисяч, хотілося б зрозуміти, як реалізовувати. Зовуться великі ДФРРу, наприклад, проекти. Запропонуємо проект, допоможемо з документацією, підтримаємо фінансово. Така приваблива пропозиція від Асоціації Ради Львівщини. Це об'єднання громад, а ще місток між ними та обласною владою, адже завдання у них спільні. В що перше інвестувати? Які проекти повинні отримувати підтримку? Бо насправді перед обласним бюджетом стоїть два ключових завдання. Перше – це завдання вирівнювання. І друга річ – це питання розвитку. Ми повинні в першу чергу вкладати, інвестувати в ті проекти, які дозволяють громаді отримати ще більше. Асоціацію Ради Львівщини заснувала обласна рада понад 17 років тому. Втім, цьогоріч анонсували її перезавантаження. Його мета відтепер відповідає на запитання не «що», а «як». Як шукати міжнародних партнерів, як писати грантові заявки, як ефективно керувати громадою. Окремий блок – це буде управління знаннями територіальної громади, де ми на запити наших колег будемо організовувати цілі системні навчання. Ми б хотіли попрацювати з їхніми стратегіями, та ми б хотіли провести екологічні оцінки тих стратегій. Ми би хотіли попрацювати, наприклад, з компетенціями в агросекторі. Кінцева місія роботи органів місцевого самоврядування – добробут кожного мешканця громади. Неважливо, чи він живе у Львові, чи у віддаленій Турці. Відтак, в Асоціації Ради Львівщини готові створювати бренд кожної з територіальних громад. В першу чергу навчаємо, в другу чергу організовуємо в команду, в третю чергу пишемо проект, і далі ми виходимо з тим проектом, з якісним, повноцінним, конкурентно-спроможним проектом на ті чи інші платформи, які сьогодні пропонують фінансову підтримку. А отже, і до прикладу, в Судовій Вишні завдяки асоціації можна створити конференц-туризм, популяризувати локальну культуру, покращити інфраструктуру. Після стратегічної сесії ради голова громади в цьому впевнений. Я зрозумів, що об'єднання необхідне для розвитку взагалі усіх громад, оскільки в об'єднанні зосереджуються значні кошти. Це є така складова для хороших реалізації хороших проєктів, складова для залучення також партнерів за кордону. До асоціації запрошують доєднатися представників усіх громад та новостворених районів. Обіцяють почути проблеми кожного і захищати інтереси громад не лише на обласному, а й на всеукраїнському рівні. 200 мільйонів гривень на ремонт доріг, 31 – на охорону природи, 32 – на освіту в області. Цього тижня відбулося засідання бюджетної комісії Львівської обласної ради. На ньому затверджували, скільки коштів зі скарбниці виділити на цільові програми. Обговорили й новинки в самих проектах, наприклад, пріоритети в молодіжній політиці. Основними акцентами найближчих 5 років програми – це буде підготовка працівників, які будуть працювати з молоддю, і підготовка інфраструктури об'єктів, тобто створення молодіжних просторів на теренах об'єднаних громад. Наразі найбільше третину з майже 1,5 мільярда гривень направили на медицину. Це і купівля обладнання, і облаштування спеціалізованих медцентрів, і декілька нових завдань. Знайти додатковий ресурс для того, щоб застрахувати працівників медичної сфери, які працюють з ковідом, і не тільки, це перше. Друге, постаратися розподілити гроші в такий спосіб, щоб більшість лікарень змогли якісно переналаштуватися, враховуючи завдання медичної реформи. Розподіл коштів повинні затвердити ще на сесії обласної ради. Відбудеться вона 16 лютого. Таке рішення підтримали на засіданні президії. Депутатські комісії вже розглянули проекти цільових програм на наступні 5 років. Відтак, на пленарному засіданні сесії обранці планують за них проголосувати. Простіше кажучи, депутати визначать пріоритетні напрямки розвитку області.
Найбільше наповнення порядку денного – це все-таки є обласні цільові програми, є ряд різних звернень, які сьогодні потребують негайного розгляду стосовно звернень до Верховної Ради, до Кабінету міністрів про прийняття певних управлінських рішень, які стосуються наповнення бюджету, які стосуються певних повноважень об'єднаних територіальних громад. На що ще планують виділити кошти з обласного бюджету, на якому етапі будівництво найдовшого моста у Західній Україні, а також яких збитків завдав коронавірус Львівщині, розповість заступник голови Львівської облдержадміністрації Тарас Грень. На цьому тижні тривають роботи в частині, не побоюся сказати, найдовшого мосту в Західній Україні. Це є Крушельниця, так? Тобто роботи виконує ОНУР. Цей міст, він якраз сполучить Східницький регіон і Східницю безпосередньо з трасою Київ-Чоп. Складний проект, складна робота, але дякую нашим підрядникам, що все ж таки адекватно, коректно і відповідально до цього підходять. На цьому тижні підвели ті чи інші підсумки в частині 20-го року стосовно своєрідних збитків, які нам наніс COVID-19. Можемо говорити, що близько 5 мільярдів гривень – це є виключно кошти, які бюджети різних рівень – державний, обласний, місцеві – спрямували на боротьбу з ковідом. Однак, незважаючи на цю історію, можемо чітко сказати, що Львівська область є лідерами серед регіонів України по нарощуванню промислового виробництва. Відповідно, дякуємо нашим підприємцям, що все ж таки ця робота проводилася і в легальний, законний, відвертий, чесний спосіб ми промислове виробництво сформували, його ріст, завдяки чому ми є лідерами по Україні серед регіону України. Важливим питанням є те, що вчора було засідання нашої бюджетної комісії, затверджено 16 програм на 2021 рік, зокрема це є близько 200 мільйонів гривень на дороги, зокрема це є близько 106 мільйонів гривень на дві програми соціального захисту населення, я говорю про програму підтримки воїнів АТО і безпосередньо окремих категорій. Цікавим є той факт, що запровадили, по суті, на рівні області вперше в Україні купівлю житла для чорнобильців на умовах співфінансування. Дуже цікавий проект. Минулого року ми зареалізували близько 400 тисяч. Це був хороший, позитивний варіант. І, відповідно, зараз близько мільйона гривень обласна рада буде планувати виділяти на безпосередньо цю програму. Важливим і таким доволі цікавим з позиції подальшого розвитку є те, що сьогодні вже опубліковані проекти регуляторних актів розпорядження голови Львівської обласної державної адміністрації по впровадженню автоматизованої системи обліку оплати пільгового приїзду. Відповідно, закликаю всіх читати документи, вносити свої пропозиції коригування бачення. Ну і спільними зусиллями ми, скажімо, доведемо і електронну картку, і соціальну картку жителя Львівщини, і електронний квиток до логічного завершення. Додаємо вишневий соус. Дуже сподобалось, мені карамелізована качка з ананасом. Так, дуже смачна, неочікуваний смак і поєднання. Ні, ми не на відкритті нового ресторану, ми у Стрийському училищі. Це приміщення, нашпиговане сучасним інвентарем для приготування страв високої кухні, навчально-практичний центр підготовки кухарів та кондитерів. Ми готували, наприклад, качину грудку за допомогою сувіду. Це технологія приготування їжі при низьких та стабільних температурах під вакуумом. З допомогою такої технології, каже шеф-кухар, продукти готуються рівномірно і утримують вологу. Ще у центрі мають сучасні індукційні плити. Гоптаки не обпечешся, бо ж нагрівають вони лише посуд, а сама поверхня при цьому залишається холодною. Прилади для швидкісної заморозки, для вакуумного упакування продуктів – всього не перерахуєш. Все дуже гарно виглядає по-сучасному, вона має ідеальний стан. Мене вже цікавить, чим швидше, я вже хочу піти на навчання. З понеділка хочу телятину за очами приготувати. Лідія Ніколаєва показує нам простору кухню. Тепер це місце у її віданні. Викладачка каже, тут показуватимуть дітям сучасне обладнання, аби не губилися, коли доведеться вийти на роботу. Дитина вже орієнтується, ага, це плита, тут можна це і не можна іншого. Допустимо, навіть є там з насадкою силіконові щипчики, допустимо, вони до звичайної сковородки не підходять. Дитина це знає, і це, знаєте, як колись навчитися раз на ровері їздити. Окрім стандартного кухонного устаткування та начиння, мають дві плазми. Майстер. Прийшла на роботу, стаю за робочий стіл, демонстраційно острівець,
А вони за своїми робочими столами бачать мене через камеру. Всі мої дії – від процесу обробки, нарізання, приготування, смаження, навіть декорування. Загалом в училищі приблизно 700 студентів, і третина з них – майбутні кухарі. Про такий центр вони мріяли давно, каже директор. Реалізовували проект приблизно рік. І левову частку роботи виконали власними силами. Роботи по облаштуванню комунікацій, повністю до робочих місць підведена і гаряча, і холодна вода, роздійснювали наші майстри та учні нашого сантехнічного центру. Загалом центр вартував приблизно 2,5 мільйони гривень. Частина з них – кошти Міністерства освіти, ще трохи додали в області, і приблизно 100 тисяч – кошти, зароблені власними силами.